20 дітей з Бердянського району долучилися до дитячого руху «Байда», направленого на патріотичне виховання молоді. Учасники склали урочисту присягу та отримали спеціальні шеврони. Кажуть, у «Байді» можуть спілкуватись з однодумцями. Саме це у нас як патріотичне виховання. Ми їздимо, може, там на екскурсії, там музеї. Журналістика у нас також є, це входить у саме «Байду». Мені приємно, що є люди, які розуміють мене, які також розуміють, що пережило, як це жити в окупації, як це виїжджати. У Запоріжжі немає в мене контакту з іншими підлітками, бо вони не розуміють, що я пережила. А мої однолітки з Бердянського району, вони розуміють, що таке війна, що таке окупація. Їх і фізичне виховання, тобто теніс, гуртки з фізичного виховання, і журналістика, гурток журналістики, і вони спілкуються між собою. Вік учасників руху – від 12 до 17 років. Діти можуть долучитись до «Байди» на основі конкурсного відбору. Начальник управління Нацполіції у Запорізькій області Артем Кисько каже, незабаром запрацюють осередки й інших районів Запорізької області.